Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Студія Motion Records розпочинає нову творчу діяльність, друзі. І здається, у нас сьогодні в гостях на записі нова зірка, запам'ятайте, друзі. Це Таня Тетюцька, яка буде записувати нову пісню. А хто автор? Хто? Я автор. А яка пісня дізнається вже згодом? Таня? Всім привіт! Я Таня Тетюцька. Сьогодні вперше на студії Motion Records. Вперше і не останнє, друзі, тому що Motion Records працює для кого? Для молоді. Приходьте і ви, і все буде Україна. Всім гарного настрою.